На вимогу Національної служби здоров'я потрібен був стомат-поліклініці пандус для людей з обмеженими можливостями для хорошого доступу в стомат-поліклініку. Завдяки міській раді були виділені кошти і зроблений оцей пандус, і зроблений хороший доступ в поліклініку. Ми безмежно вдячні місцевій раді за пророблену роботу і надіємося, що і в дальнішому будемо від них отримувати цю допомогу.